Англійські речення, в яких стверджується наявність у певний час або ж у певному місці предмета, явища чи особи, виражених підметом, починаються з конструкції there, а далі вживається, як правило, дієслово to be, в залежності від часу, про який йде мова. Якщо це теперішній час, то «to be» перетворюється на is або are. Якщо мова йде про минулий час, то to be перетворюється на was або were, якщо ж мова йде про майбутній час, то to be перетворюється на конструкцію will be, де ми, власне, бачимо наше дієслово to be без частки to, а також допоміжне дієслово will, слід сказати, що слово There у таких реченнях є відним, воно втратила своє лексичне значення, тому на українську мову не перекладається. Слід сказати, що у таких реченнях дієслово to be, яке вжито у вигляді is, are, was, or або ж will be, є присудком. А після присудка ми, власне, і вживаємо підмет. Підмет, який означає явище, особу або ж предмет, які знаходяться є, перебувають у певному місці у певний час. Після підмета можна вжити другорядні члени речення. Найчастіше це обставина, причому обставина місця. І у такому випадку ми починаємо перекладати речення з кінця. Тобто спочатку кажемо, де знаходиться, знаходився або буде знаходитися предмет, або ж явище, особа і так далі. А потім вказуємо, що це за предмет, явище або ж особа. Причому слід сказати, що конструкція There is і There Was, як правило, передбачає вживання після себе підмета, вираженим іменником. В однині і, відповідно, перед таким іменником має стояти неозначений артикль е або n. Але якщо цей іменник є злічуваним, якщо він є незлічуваним, то замість артиклю, як правило, слід вживати слово сам. Також слід сказати, що конструкція there are» і there. were» Відповідно, вживається з підметом, що виражає якісь явища, особи і предмети, тобто іменнику множині. Ще раз, there is і there was вживаємо тоді, коли нам слід сказати, що якийсь один предмет явище або особа знаходиться, перебуває десь, або ж у якомусь часі. Якомусь часовому вимірі. Конструкції there are, there were вживаємо тоді, коли маємо справу з декількома явищами, особами, предметами. І ми констатуємо, що вони знаходяться у певному місці або ж у певному часі, або знаходилися. Якщо ми вживаємо майбутній час, то There will be, цю конструкцію можна вживати і Стосовно іменника в однині і стосовно іменника у множині. Давайте розглянемо два речення, які ілюструють вживання конструкції There is і There are. Візьмемо предмет яблуко. І скажемо: There is an apple on the table. On the table є обставиною місця. Відповідно, вона підкреслена. Штрих пунктиром. There is. Бачимо, що there ми ніяк не позначаємо, це не є членом речення. Are Is є присудком. Is можна перекласти, як є, або ж перебуває, або ж знаходиться. An apple є, власне, підметом. Отже, бачимо there. Далі присудок, підмет і обставина місця. Тепер перекладаємо це речення і згадаємо, що у цьому конкретному випадку ми спочатку згадуємо обставину місця, тобто ми кажемо на столі, а далі вже перекладаємо, власне, що перебуває на столі. На столі є яблуко. Або ж на столі лежить яблуко, або ж на столі знаходиться яблуко. тобто і можна перекласти як Є, перебуває, лежить, знаходиться. У українському перекладі бачимо на столі фраза, що виражена обставиною місце. Є або лежить, або знаходиться присудок, і це дієслово в нашому реченні. А яблуко підмет. І це, власне, наш іменник, наш предмет, про який ми ведемо мову. Отже, ми просто констатуємо, стверджуємо той факт, що на столі лежить або перебуває, знаходиться яблуко. Якщо ми перекладаємо це речення англійською мовою, то маємо застосовувати саме конструкцію There is. There is an Apple on the table. Уявімо, що яблук декілька. Конструкція наша буде наступна. There are apples on the table. Тобто There is вживаємо. З іменником в однині, де раз іменником у множині. Наше слово are є вже раніше згадуваним дієсловом є або лежить, або знаходиться, але у множині. Відповідно, є або лежать, або знаходяться. Apples це іменник, що є підметом у цьому реченні, перекладається як яблука. On the table. Обставина, яка залишилася від першого речення. Отже, на столі є або лежать, або знаходяться яблука. Знову ж таки, обставина вжита в українському перекладі на початку речення ми вказуємо спочатку, де, а потім вказуємо, що і лежить, або знаходиться, або перебуває, або є. Отже, якщо нам слід сказати на столі є або лежать, або знаходяться яблука, то слід використовувати конструкції саме There are. І далі. There are apples on the table. обставина місця, місце наприкінці речення. Якщо слід звернутися до минулого часу, тобто дія відбувалися у минулому, то замість is вживаємо просто was. There was an apple on the table. А переклад буде таким. На столі було, або лежало, або знаходилося, або ж перебувало яблуко. Якщо яблук декілька, то замість are вживаємо were. There were apples on the table. Знову ж таки, мова йде про минулий час. Відповідно, на столі були або ж лежали, або ж знаходилися, перебували яблука. Тепер звернемося до майбутнього часу. Відповідно, у реченні буде вжита конструкція There Will Be. Отже, There will be an Apple on the table на столі буде, або буде лежати, або буде знаходитися яблуко. Якщо іменник яблуко вжити у множині, тобто яблука, то речення There will be у майбутньому часі буде наступним. There will be apples on the table. На столі будуть яблука, або ж можна сказати, на столі будуть лежати яблука, або ж на столі буде знаходитися яблука.